скільки, от скажіть мені, кондиціонер є, все є, отоплення, все сучасне. Отоплення є, все євростандарт. Да, ми йдемо в Європу. Правильно, євростандарт. Да. Так що, може я сяду трохи? Без проблем. Тільки ви навчіть мене. Без проблем. Давайте. Я ж у дитинстві їздив на тракторі. Ага. Міняємося. Давайте, я поміняю. Ви будете в мене за штурмана. Ага. Я в дитинстві їздив на тракторі. Ага. Я закінчив школу-інтернат. Ага. І коли закінчив школу-інтернат, отримав права тракториста. О. Ну, їздив на цьому невеликому. Хорошо, де у нас це що? Великий. Оце сцепління, оце тормоз, так. Ото газ. Понятно. Оце тормоз. Сцепління вижимайте. Так. Передачу включив, так. І поїхали. І поїхали. І поїхали. Ага. Він не заглохне, це то. Це не машина, це не заглохне. Оце скорость більше. Ні, більше нам не треба. О, дивіться, більше, ще більше. Не треба більше. Ні? Більше нам не треба. Менше. Ще менше. Ні. Ну це занадто. Отак більше. О, так. Бачите, як розходяться, бояться. Бояться. Це як ви президентом станете, тоді ми заживемо. 100%. І трактор буде український. О. Наш український трактор. Ага. Все, так, стали. Виключив. Затормозили. Ага. Все, стали? Так, да, пускайте. Хорошо. Все, пускайте, бо він не поїде. Відпускаємо, і він нікуди не поїде. Не поїде, ні. Бо для того, щоб стати президентом, треба бути живим. Так, да, розумієте, да. Щоб на тракторі нікуди не поїхати. Оце тримається, Олег. Щоб на тракторі нікуди не в'їхати. Так. Спасибо. Що я вам скажу? Михайло Іванович, так чи ні? Треба пару штук купити собі такі. Обов'язково. Я можу сказати тільки одне. Проїхавши на харківському тракторі, мій висновок такий. Харківський трактор найкращий. Так що всім рекомендую. До речі, нам білоруський президент Лукашенко сказав, що приїде на наших тракторах до України. Батька, ми свої можемо вам дати. Хороші харківські трактори. Дякую. Будемо старатися. Це дуже важливо. Мати свій трактор. Ага. Чому так важливо мати?